Хліб, борошно, крупи, м'ясо та молоко, олія, овочі та фрукти. З початку року подорожчання торкнулось більшості продовольчих товарів. Зростання цін часто пояснюється світовими тенденціями, збільшенням витрат на імпорт та неврожайністю. Найбільш резонансним останнього часу стало подорожчання гречаної та вівсяної крупи овочів. Зазвичай продукти харчування зростають в ціні поступово на суму від кількох копійок до кількох гривень, але за тривалий час виходить доволі значна сума. Використовуючи дані статистики, експерти підрахували рівень інфляції за останні півтора роки та порівняли ціни на основні продукти у березні цього року з передсвятковими цінами грудня 2009-го. За цей час середня вартість картоплі зросла з 3 до 8-9 гривень за кілограм. Капусти з 3 до 17, цибулі з 4 до 12 гривень. Соняшникова олія подорожчала на 3-6 гривень. Ціна на молоко збільшилась майже в 2 рази. Гречана крупа зросла у вартості в 4 рази. Для зустрічі 2010 року українці купували яловичину та свинину в середньому по 40 гривень за кілограм. Зараз приблизно на 10 гривень дорожче. З 18 до 30 35 гривень зросла вартість курятини. Майже на 3 гривні збільшились ціни на яйця та цукор. Краснолуцькі продукти дешевші ніж в середньому по Україні на 1-2 гривні. Але загальна тенденція коливання цін їх не оминає. За прогнозами експертів, до Великодня традиційно подорожчають м'ясо та яйця. Напруженою залишатиметься ситуація з крупами та борошном. Приблизно на 3% можуть зрости у ціні кондитерські вироби. Фрукти та овочі мають подешевшити у травні. Також фахівці підрахували вартість продуктів, необхідних для повноцінного харчування. Вийшло, що на їжу пересічному українцю треба витрачати близько 2300 тисяч гривень на місяць. Для родини з чотирьох чоловік ця сума складає більше 9 тисяч гривень. Фахівці зазначають, що при цьому не включали до переліку продуктів екзотичні фрукти та солодощі. Валентин Вовканич, Дмитро Коробков та Дмитро Бондаренко. Новини телекомпанія Луч.